правильно назвати найменування інструментів – одне із завдань курсів з малярства штукатурництва. Учасниця Євгенія, яка донедавна працювала в медицині, називає майже всі. Я проживаю в приватному будинку, і будинок потребує завжди якогось ремонту, десь підклейки, десь щось підштукатурить. Наймаєш працівників, але мені подобається самі це робити, і тому зацікавилася цим проєктом. На курси прийшла і Тетяна. Каже, дізналась про них в соцмережах жіночого центру працевлаштування. Не сама можу і штукатурити, сама можу от мені подобається, зараз модна декоративна штукатурка, да? Я собі її зробила на кухні. На курси прийшла для того, щоб підвищити свою кваліфікацію. Ну, може, щось я ще не вмію, може, я неправильно щось роблю. На курси у Вознесенську записалися 15 людей, каже викладач Андрій Блажевський. Проводять їх в майстерні місцевого професійного ліцею. Ми будемо орієнтовно на цих же поверхнях тренуватися, як правильно нанести грунт, як правильно його розвести. Є облаштовані робочі місця для виконання штукатурних робіт. Саме ми бачимо тут і глину, яку ми використовуємо з самого початку для відпрацювання навичок штукатурки. Також є в нас інша половина майстерні, де вже безпосередньо ми працюємо з сумішами. Курси запроваджені в рамках проєкту «Віакт Ту». Діємо заради жінок та їхніх можливостей, розповідає його національна координаторка Юлія Ящук. Цей проект впроваджується UNFPA, фондом ООН галузі народонаселення, за фінансової підтримки Європейського Союзу та власне у партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Ми розуміємо, що ситуація на ринку праці в Україні змінюється у зв'язку з мобілізацією, у зв'язку з тими втратами, які ми несемо з числа населення. Тому ми розпочали курс цикл навчання з маскулінних професій. Це маляри штукатури, поклейка, майстриня з поклейки шпалер, комп'ютерна діагностика авто та трактористи. Курси з чоловічих професій запровадили в 4 областях України – Миколаївській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській. І хоча в програмі це перша хвиля набору жінок на такі курси, навчання професіям б'юті-сфери, за словами Миколаївської регіональної координаторки Ольги Степаненко, організовують ще з осені 2023-го. Реалізовується проєкт, і реалізовується він безпосередньо в 5 громадах – Вознесенськ, Воскресенськ, Первомайськ, Нова Одеса і Березниговате. Нюанс в тому, що, наприклад, одна і та сама жінка не може, наприклад, закінчити курси б'юті з перукарської справи і піти на манікюрницю. Вона може піти на поклейщицю шпалер. Тобто вона може тут сумістити курси б'юті з курсами маскулінними. Головний критерій – жінка на момент відвідування курсів має бути непрацевлаштованою. В першу чергу ВПО, дівчатки. У нас йде програма, значить, ВПО, жінки багатодітні, жінки-одиначки, жінки з інвалідністю і малозабезпечені. Курси маляра-штукатура будуть проходити 5 днів, потім майстер видає сертифікат. По закінченню курсів малярів штукатури кожна жінка-бенефіціарка проекту отримає стартовий набір. Туди будуть входити всі необхідні для роботи вже безпосередньо з замовником речі. Це шпателі різної довжини, ширини, валики, ванночки для валиків, ножички, все, що от просто зайти і працює. За весь час проєкт охопив понад 2000 жінок, говорить Юлія Ящук. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаївщина.